Друзі, вітаю. Дуже-дуже ранній ранок починається в штаті Техас, хто не знає. І хочу вам показати. О, вже нема що показувати, коротше. Вже нема що показувати, бо стало трошки світліше і якийсь дощ та туман там спустився. Позаду мене. Не знаю, чи вам видно. А там вже вогні якби міста, які майже щезли. То вже Мексика. Я на самому кордоні. Ну, Мексику я не поспішаю. До речі, дорожні знаки висять. Револьвер і патрони перекреслено. Тобто в Мексику зі зброєю не можна. Щасливий мексиканський народ повинен чекати, коли уряд та бандити між собою зроблять всі розборки, під час чого ні в чому не повинні мексиканські громадяни повинні гинути чомусь, і при цьому вони не можуть себе захистити. Отже, що відбувається у Франції? Сьогодні і завтра очікується ще більша напруга, сутички з поліцією. Використовуються зараз спецпідрозділи поліції, які мобілізуються тоді, коли починається якийсь народний бунт або повстання. Минулого тижня поліція застосовувала сльозогонний газ великої кількості, не просто з балончиків перескала, а розповсюджувала його з великих там балонів і ці світошумові гранати. Багато вважають, що відповідь поліції була неадекватна, занадто агресивна. Франція, хто не розуміє, є три економічні самомогутні держави Європи. Це Великобританія, яка Європою себе ніколи не вважала і не вважає. І це один з різонів, чому ніколи вони не вводили євро на своїй території. І також вони вийшли з Євросоюзу. Економіка Європи і всі ці країни, які шкультигають економічно, тримаються на економіці двох могутніх країн. Це Німеччина і Франція. При цьому Німеччина, якщо можна намалювати образ Німеччини, Німеччина – це така пруська військова колонія. Порядок, дисципліна, абсолютна пунктуальність – це німці. Французи, вони більш, в них такий бунтарський дух, по-перше. І французи, вони відрізняються тим, що у них є нахил в сторону соціалізму. Тоді як у німців такий нахил набагато слабкіше. У німців засади класичного капіталізму якби більш розвинуті, ніж у французів. Французи дуже люблять оце соціальна справедливість, всі ці діла. Тобто у французів, ви повинні розуміти, в них нахил в сторону соціалізму набагато більше, ніж у німців, або американців, або британців. Цим вони дуже сильно відрізняються. Тепер давайте зрозуміємо площадку боротьби, да, арену. Що в Франції такого, чого це? От Франція, да, всі знають, така класна країна. Єлісейські поля, Ейфелева башта, вино, портові міста класні, да? Жандармі інопланетяни, Луї де Фюнес. І раптом не зрозуміло, що відбувається знову. Да? Франція має, щоб ви розуміли, один з самих високих в Європі програму захисту працівників, безробітних, як то сказати, іждівенців, да, що сидять вдома.
займаються там дітьми, хазяйством або старенькими батьками. І все це лежить на плечах працездатного населення. Французи дуже не люблять будь-які реформи. Не подобаються їм зміни, вони вже якось так пристосувалися, як воно йде. І повторюю, якщо щось піде не так, француз знає, що він захищений дуже потужною соціальною програмою Франції, яка є однією з, якби, найдорожчих в Європі. І, звісно, що коли ти маєш таку програму, тобі ж це дає не Санта-Клаус, правильно? Ці гроші, люди, які працюють, повинні ці гроші у вигляді податків віддати державі, державному фонду, а державний фонд вже розповсюджує. Хто такий Макрон? Хто є зараз президентом? Макрон є колишнім інвестиційним банкіром, який прийшов до влади завдяки тому, що опозиція, яка саме за бізнес-реформи, обрала його як свого представника. Макрон в своє президентство пройшов рік. Провожу паралелі з тим, як я виходив на протест через рік президентства Порошенка. Да? Вийшов я, вийшла ще жменька людей, а всі інші, да, вирішили, що це їх не стосується. Ну, подивіться, в Франції трошки по-іншому люди відносяться. Яка зараз статистика? Макрон має підтримку приблизно 25% населення зараз. Що є через рік президентства значно менше, ніж його попередники Франсуа Оланд та цей Саркозі. В них підтримка через рік президентства була значно більше. І все одно вони втратили якби популярність народу, прихильність народу, любов народу, якщо можна так сказати. І пішли з офісу під тиском опозиції та скандалами. Були скандали, пов'язані з цими двома президентами, і скандали були корупційного плану. Зрозуміло, да? У сьогоднішнього президента Франції рейтинг цей навіть ще нижчий. Після протистоянь останнього вікенда, а французи протистоять на вихідних, Париж зараз повністю там все евакуйовано, музеї, Луври, там все позачинялося, щоб хтось під шумок не забіг, да, не потягнув якусь картину чи ще щось. От. І що відбулося після подій останнього вікенду? І це вже, здається, третій. І з кожними вихідними протистояння нарощується. А коли починається понеділок, всі розходяться по роботам, да, по своїм справам. От. Після останнього Макрон пішов на те, що він скасував ті податки на паливо, які призвели до його подорожчання. Якби пішов на уступки. На що французи відповіли? Запізно. Ти з себе робиш якогось короля, ти з нами розмовляєш зверху вниз, ти є президентом багатих людей, а середній клас тебе щось не чіпає дуже сильно. Треба було реагувати швидше. І тепер протестанти вимагають лише одного. І заявляють, що вони не скасують свої протести і нічого їх не змусить це зробити. Вони вимагають, щоб Макрон пішов геть. Все. Чому? Тому що він продемонстрував негнучкість свою, він продемонстрував, що він людей не чує, він продемонстрував, що він часно не реагує, він відморозився, він деякий час взагалі якби зник з радарів, да? Що там політтехнологи йому, як Петя Порошенко це робить, да? Він
зникає, він нічого не каже, він чекає, як це все вщухне. І якщо українці ще не навчилися, може на це реагувати французи, на це дуже сильно звертають увагу і кажуть: о, секундочку, у нас вимоги, а ти себе глухого корчиш. Ти робиш вигляд, що ти глухий, що ти нас не чуєш, ти думаєш, що ми або розійдемося самі, що це все просто, ну, закінчиться, вщухне само по собі, да? Або якось вирішиться. І це ти робиш замість того, щоб робити свою роботу, роботу президента країни, да? Чути нас, реагувати, спілкуватися. Так що, любий друже, сказали французи на останньому тижні, те, що ти скасував ті податки, за які ти сраку рвав, і доказував, як вони Франції необхідні, для того, щоб Франція менше залежала від палив цих, ну, від нафти. Fossil fuels це називається. Тобто це ті різновиди енергії, які беруться з, ну, з землі. З динозаврів ще до періоду, да? От. Ти це доказував, і тут ти так швидко розвернувся на 180 градусів. То це каже про що? Це каже про те, що ти взагалі не промірковуєш нормально своє рішення, що ти здатний там розвернутися, нормально не спілкуєшся, нічого нормально не робиш, так що вибач. А. Так що на цьому тижні очікується, що протистояння буде ще більше, ніж те, що було. Ну, будемо слідкувати за подіями. Так, не треба розказувати, хто там кого купив, і що ви знаєте, хто Макрона купив. Ну, серйозно, ну ви настільки мало знаєте, що ну просто смішно, коли ви починаєте, оце як летить тут кукурузник, да? Летів, коптів. О, а де мій ключ? А, ні, є. Потім бах і в сільпо, да? Чи в сільраду. І два сидять і кажуть: куме, а то яка країна, такий теракти. От. Так, зачіска в мене ранішня, так що прошу не реагувати болісно. Так, що ще у нас? По Франції, ну, для тих, хто цікавиться економікою, Макрон хотів зробити реформи. Макрон хотів зробити реформи для розвитку бізнесу. І вони якби потрібні, тому що у Франції досить високий відсоток безробіття. Чому він високий? Тому що за таких високих таксів, да, податків, за те, що треба стільки людей утримувати на своїй шиї, бізнес не так класно розвивається, ну, темпи росту бізнесу не такі високі, як хотілося б. Плюс люди, які сидять на цій допомозі по безробіттю, вони теж не зацікавлені шукати роботу, коли вони досить добре забезпечені. В сучасній розвинутій країні треба знаходити компроміс, золоту ту серединку, де ти повинен людині не дати там вмерти з голоду, да, і мучитися за те, що він роботу втратив. Але разом з тим він повинен відчувати дискомфорт, який буде підштовхувати його на пошуки роботи. Американська система досить цікава, я з нею, до речі, зіштовхувався. Був в мене період в житті, коли я був на пособі по безробіттю, так? Мене сократили, тому що наша компанія втратила свій рейтинг серед страхових компаній. І роботи, ну, це відбулося за того, що одна крупна компанія страхова продала свої assets інші. І ми впали з... наша компанія сервісного обслуговування впала з перших рядів, які, ну, I don't know how to say. Зачекайте, зараз я перекладу все українською мовою. Коротше, компанія наша мала високий рейтинг провадження сервісу, і їй давали за цього більше роботи, бо знали, що вона буде виконана якісно. Коли страхова компанія продала свої assets, тобто все, що в них є, разом з листом, да, провайдерів сервісу, другі компанії, там все це розставилось як завгодно, і наша компанія з лідіруючого положення попала десь, може, всередину, може, нижче всередині. Роботи стало різко, буквально за 6 тижнів роботи стало 4 рази менше.
математично в 4 рази менше роботи. Звісно, в 4 рази менше грошей, які заходять, а податки плати, теплати. І компанія помучилась, потім перевела деякі з нас на скорочений робочий день, і потім були змушені прощатися з робітниками, і я був змушений йти і звертатися до державної машини за тим, щоб мені допомогли деякий час, ну, хоча б прожити, поки я знайду нову роботу. О. Тому треба знаходити цей компроміс між тим, що людина утримується державою, але при цьому не стає якоюсь пиявкою, да, якимсь паразитом, який просто буде сидіти тепер роками. Це було, до речі, в Штатах до Білла Клінтона. І Білл Клінтон, відомий також не тільки своїми відношеннями з Монікою Лувінською, він також відомий тим, що він реформував програму велфера, тобто соціальної допомоги в Сполучених Штатах, і зняв з неї багато людей, які, ну, просто жили все життя на велфері. Особливо це високий відсоток був чорного населення, які народжувались в цих гетто, да, в своїх райончиках, займалися якоюсь там продажу, якоїсь там, я не знаю, наркотиків, зброї, і сиділи на велфері все життя, і все їх влаштовувало. Клінтон це реформував. От. Так що у нас з Макроном? Макрон спробував щось реформувати. А ці реформи повинні пройти через болісний період. Болісний період який? Він в тому, що хто отримав халяву, буде отримувати менше халяви. А хто віддавав на халяву, повинен деякий час ще більше віддавати. Поки пройде цей переходний період і вже бізнес-дружні будуть реформи. Да? Цього французи не люблять, французи звикли до того, що відбувається, і ну, такий простий податок, але відчутливий досить, як податок на паливо, а паливо в Європі досить дороге, дорожче, ніж в Україні. В Україні дороге паливо. У мене знайомий француз на Подолі, там цей якийсь художник, він чи хто він там оселився, і він там декілька років вже був, і навіть якийсь мотоцикл Урал з нього зробив кафе рейсер, і я з ним розмовляв з цього приводу, і він мені сказав, що, ну, каже, тут паливо, ми про цей байк з ним розмовляли, і він каже, тут паливо в Україні, слава Богу, дешевше, ніж Франції. Я так, ну, добре. То, думаю, Франції воно дуже дороге, і зараз його зробили ще дорожчим. І люди не витримали і вийшли. Середній клас не вважає Макрона своїм президентом, бо він запропонував податки, на які вони не готові, а середній клас, і є також вище середнього клас робочий, щоб ви розуміли, в Європі, ну, в розвинутих країнах. В Україні такого класу не існує, тому не звертайте, як то кажуть, уваги. Є вищий середній клас робочого люду, так званий. Це люди, у яких дуже висока кваліфікація. Ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі теж щось таке було. Пам'ятаєте, був токар там 6-го розряду, то він заробляв, що там інженеру навіть не снилося. Да? От. Є такі люди, їх багато на Заході, це ліцензовані там ці сантехніки, електрики, механіки, це люди, які роками відпрацювали, це професіонали високого гатунку, звісно, що вони якби очікують фінансові винагороди за свою працю. Тут з'являється Макрон і робить нові податки, і їх, ну, матеріальне забезпечення цих людей фактично не зростає, а залишається або тим же, або зменшується. І люди цим дуже недоволені. Тобто всі ці фактори склалися разом, і зараз ми маємо таку ситуацію у Франції. Я думаю, що Макрон, його президентство завершено. Я думаю, що довго він там не втримається, і у Франції щось буде з цього приводу. Ну, давайте переживемо ці вихідні і подивимося, що буде далі. Далі, під час мого минулого етеру постійно перебували, кидали зелене сало, постійно мене питали, якусь у маячню. У нас дуже люди люблять чутки, плітки, які є, до речі, різновидом брехні, які саботують будь-які конструктивні процеси вашого життя. Но
люди дуже, особливо маленькі люди, вони дуже падки на всі ці новини, на всі ці обговорення. Вони також будуть і сусідів обговорювати, і все таке, і так вони обговорюють всі ці чутки і плітки. І там вкидували, що, а що ви скажете на те, що Саакашвілі став ведучим телеканалу Зіку? Я ще так думаю, це його чи в країну пустили? Ні, не думаю. Ці будуть там, ну, сопротивлятися, оборонятися всіми силами. Яким чином? Якось я ще питав по скайпу, він може чи ще що. Ну, нарешті все з'ясувалося після того, як Саакашвілі сам пояснив, що відбувалося. Журналісти телеканалу ZIK брали в нього інтерв'ю, намагаючись зробити це частиною програми, щось там Джокер, від Джокера до президента, чи як вони там її назвали. Ну, щоб таке було, назва така, що всі якби звертали увагу, да? І це інтерв'ю брали в нього в Австрії. Ніякої не студії, там Зіка чи ще десь. І це інтерв'ю вони викрутили, перекрутили, змінили контекст, повирізали, покроїли, на що Саакашвілі обурився. І зараз він заявив, що він, коли обговорював якісь кандидатури в президентство України, він ніс зовсім інших контекст. Він хотів обговорювати абсолютно нейтрально, там, із плюсами, із мінусами. Вони взяли там чи плюси, чи мінуси, чи ще щось, просто прибрали. Подали інформацію в односторонньому, якби, цьому порядку. І Саакашвілі вимагає, щоб вони прибрали взагалі його участь в цій програмі. Він їм не вірить, він впевнився в тому, що це не є об'єктивною журналістикою, що це є викривленням, тобто різновидом брехні. От вам і телеканал ZIK, який, здається, да, повинен був бути самим там об'єктивним, самим там чесним, чи щось таке. Вони і Дроздову там слово дають, і ще комусь там слова дають. Ну, як ви бачите, люди, колектив каналу виконує все одно вказівки головних редакторів, які в свою чергу, як я розумію, як це традиційно в Україні заведено, приймають вказівки від своїх босів. Саме тому в політичній програмі, яка буде опублікована в січні, ой, мені аж погано становиться, як я думаю, що це треба сідати і писати, і все. Ну, таке діло. От, там буде обов'язково велика частина присвячена реформуванню журналістики в Україні. Журналісти повинні стати фінансово незалежними від якихось бонз, босів та політики. Тому фінансування і відповідальність за матеріали, які викладають засоби масової інформації в Україні, це є одним з, як казав, да, Володя Ленін, з архів важливих питань. Тому що, якщо це питання занедбати і просто залишити засоби масової інформації України бізнес-ентерпрайзами приватними, такими, як вони зараз є, що є якби нормально в західній країні, ну там є традиції, да? Традиції журналістства, традиції якоїсь там чесності, там об'єктивності, там четверта гілка влади. В Україні цього нема. Це просто продажні шалави. Більшість з них, да? Частина з них, ну, ходить на роботу, тому що дітей треба кормити, і хочуть, не хочуть, а співпрацюють з продажними шалавами. І ця так звана четверта гілка влади, на жаль, лише виконує свою роль в задуренні і в загальному обмані. Величезну роль в задуренні і загальному обмані українського населення, української нації, яке дозволяє нечесним людям її далі грабувати. Це є справжня колаборація з справжніми злочинцями. Журналісти України займаються злочином. Хоча, якщо їх спитати, вони зроблять круглі очі, вони скажуть, та ви що, та ми у нас етика, та ми там те, та ми там все. Вони цього навіть не розуміють. Вони настільки звикли до брехні, що вони починають вірити в свою власну брехню. Це вже якби вища стадія. Да? Вище, там попередня стадія – це не звертати увагу і не помічати, що ти брешеш. Да? Настільки це входить в звичку. А найвища стадія – це вірити в свою власну брехню. Так брехати, що аж самому вірити. Розумієте? І оцим українські журналісти у нас займаються. Чому? Тому що система ця розбудована неправильно, ми її будемо міняти, і журналісти будуть відповідати матеріально за правдивість інформації, яку вони подають. О! От тоді слово матеріальне українці дуже добре розуміють. Українські журналісти, я думаю, теж зрозуміють. Но будемо робити саме так. Так що
Саакашвілі ведучим на каналу ZIK, все зрозуміло. І я дуже прошу зробити з цього висновки і не розганяйте хвилю. Ну перестаньте, вас настільки воно якби захоплює, що коли, наприклад, я веду ЕТР і розказую, що ми повинні перейти з там розуміння натовпу, да? Що натовп може щось там зробити вмятину, да, в бампери цієї системи, але не може її знищити. Що нам треба свою систему, да? Я щось таке серйозне кажу, і тут всі прибігають: «Боже, Саакашвілі, ведучий на ЗІКу! Рустам, ви знаєте це? Що ви про це думаєте? Рустам, Саакашвілі, ведучий на ЗІКу! Ля-ля-ля, тополя, на-на, мама! Ананас, кляні буси! Боже, з палки вогонь! Ой, хтось там впав!» Я так на це дивлюся, в шоці! Та реагуйте спокійно, подивіться, ну вичекайте деякий час, ну зробіть якісь висновки. Слухайте, ну напишіть Саакашвілі, як ви там, може щось людина відповість чи ще щось, ну я не знаю. Одразу пішли хвилю розганяти, ці хвилі йдуть, заважають. Вони є неправдою, дезінформацією. Який ведучий на якому ЗІКу? Ніякий він не ведучий ні на якому ЗІКу. А ви подивіться, скільки людей про це написало. Що він тепер буде вести програму. Вони вже щось там, бурхлива фантазія українців вже щось там напридумувала. Одна людина мені написала: «Я вам дуже дякую, що ви перестали обзивати мене, ну як там культурно сказати, педерастом». Я такий: «Нічого собі», думаю, слухайте, що це собі таке дозволяю. От. Я починаю з ним далі спілкуватися, а він мені: «Ну ви ж там казали на всіх українців, що вони підірасти». Я такий: «Секундочку, я на підірастів кажу, що вони підірасти, а не на всіх українців. Я сам українець, то за вашу логіку я сам себе обзиваю підірастом? Будь ласка», кажу, «це вороги мої розносять таке, використовуючи ментальність совкових людей, які звикли, що всі одна така одноманітна сіра маса. Ні, всі люди різні. Є підірасти і є не підірасти. Прошу». А я такий: «Де це я вас обізвав? Я не можу зрозуміти». «А ви там щось, ну вибачте, вибачте, там я не так зрозумів». То розумійте, будь ласка, правильно, добре? І не узагальнюйте, не займайтеся цією, ну, совковською мечнею. Так, ну добре, про Францію пояснив, що відбувається. Відбувається це прямо зараз. Сьогодні у нас субота, ну там вже можна, думаю, подивитися новини, що там відбувається. Ну, те, що я бачив, я там не бачив, що прям били одне одного по голові. Або щось одне в одне кидали. Поліція стояла начебто спокійно. Ці жилетки стоять спокійно. Ну, підтримка дуже сильна. Чому? Тому що на минулому тижні фермери та профспілки заявили про те, що вони доєднуються до протесту. Так що, я думаю, що Макрон все. А студенти теж протестують, але вони сказали: «Ми заради солідарності». Їм в школу можна не ходити зараз, да, позакривали там все. Всі сіли по поїздам, по автобусам, поїхали в Париж. От і все. Так що я думаю, що Макрон зробив величезну помилку, не врахував ментальність якби власного населення. Він розумна фінансова людина, але він не розуміє, що людям спочатку треба щось дати до того, як щось від них забрати. В Україні це все набагато проще, бо Україна, українці на фінансовому дні, дно, знаєте, кам'янисте дно таке, дно каструлі пробите, да? Тобто, в Україні що не роби, якщо робити реформи, ну справжні, да? Що не роби, воно тільки покращить. Тобто, людині, яка береться за реформаторство в Україні, буде набагато легше, бо люди вже на такому дні сидять, що там що не зроби, українець одразу відчує, ну, полегшення, бо геніталість зажати до упору, як то кажуть. No. Ну, звісно, якщо це справжній реформатор. Якщо це не один з тих, хто обіцяє вам, що ви будете ренту за землю, природні ресурси отримувати, що всім по 29 кілограм золота, яке там десь Ротшильди чи Рокфеллери, чи хто там десь колись вивіз, і вони вже стільки грошей там накрутилося, і оце всім українцям треба тільки оформити довідку. Довідку треба оформити і знайти ту печатку, якась десь там закатилася, і шльопнути цю мокру печатку, і всім по 29 кілограм золота, ви собі уявляєте?
Це просто капець. Навіть ця цінність золота. Я от, всі, хто сюди приїжджають, вони не можуть зрозуміти, як тут до золота люди так відносяться, якось байдуже так. Нема такого там, може колись це було, да, там, ну, взагалі, в цьому пострадянському просторі золото, да, золото, і всі ці казки про золото, і золоті монети, і там ці, всі ці, як їх там, 7-7 відкрийся, да, хто там, ці східні там шахи, всі ці сундуки з золотом, і от людей провчили, що золото це все, капець. На заході на золото так, ну, ну, діаманти, да, бо діаманти тут коштують, ну, якщо класний діамант, шалених грошей, да, ну, золото це просто, ну, якийсь такий, ну, я знаю, ювелірний метал, який, ну, коштує копійки на те, що ти заробляєш, він коштує копійки. О, так що, да, українців словом золото, да, можна підчепити увагу, да, і потім розкрутити свою власну адженду, тобто свою, якби, ідею. А, так, що ще? Ну і все, мабуть. Не буду вас затримувати. Сьогодні вирушаю в дорогу. У нас трошки становиться зимно. Ну. А. Не знаю, думаю, як трак назвати. Може конкурс який оголосити. Назвати якось трак треба. До речі, цікава різниця. Я її ще вивчив, коли ще в воєнно-морському училищі вчився, між англосаксами і слов'янами. Різниця в тому, що техніка у слов'ян чоловічої статі. Кажуть, да, корабль, він такий могутній корабль. А англосакси жіночої статі, це все в них. Все. Мотоцикли, машини, кораблі, літаки. Вони кажуть, she's so beautiful. Вона така красива. Кажучи про корабель або про трак. От, то я не знаю. Я думаю, мотоцикл назову жіночим ім'ям, коли відправлю в подорож. Брунгільда. Пам'ятаєте? Джанго. Висвобождений, да, цього фільм. Тарантіно. О. БМВ можна назвати Брунгільдою на честь німців. А трак, не знаю, може мужського. Може Олексійовичем. В пам'ять о цьому. Ну, хто мені його подарував, да, відігнав. Олексійович, да, поїхали, Олексійович, я не знаю, я жартую. Ну, машина, да, вона як жіноча, ну, так чутно, да, машина жіноча. Ну, взагалі, у англосаксів техніка, в яку вони, якби, вкладають душу, вона жіночої статі. А у слов'ян все чоловічі, да. От, Котигорошка, Нахтігаль. Точно, Нахтігаль, нормально, ще пару осташу треба позвонити, де там його цей військовий експерт, пару прапорів. До речі, свастика в Сполучених Штатах не заборонена. Не заборонена. Я свастику бачив навіть на байкера. От, ну в Європі вона заборонена. От, Нахтігаль. Соловій, да? Красень, Лоліта. Так, Лоліта, назвати трак це щось. Це щось нездорове в цьому. Я вибачаюсь, я не настільки розбещений. Промінь. Та це ж було радіо Промінь. Я з цього дізель-шоу засміявся. Як... Мені дуже цей епізод сподобався. Проблема української мови. Пам'ятаєте, як один там грав такого навороченого цього по IT-технологіям, а другий з Закарпаття хлопець, звідки то там шрайба, то німецьке слово взагалі, да, писати диктанти. Олексійович, не можна ще про кльони прилипнуть. Ну чого? Я ж... Це ж Олексійович, який не грабує, це ж Олексійович, який дає. Це ж інший Олексійович. Маяк, патріот, Рустамич. Та ні, ну ви що? Що значить Рустамич? Якщо, не дай Боже, в аварію попаде, то був Рустамич і немає, то ви що? Ні. Це чому Гітлер, до речі, цей крейсер, здається, був Deutschland, перейменував в інший, бо... ну, якби Deutschland буде в бою і Deutschland потоплять, то що, Німеччину потопили? От. Prime, да, Optimus Prime. Django.
трак блакитний, а мотор жовтий. Тобто він в мене жовто-блакитний. Як це не дивно, да? Так співпало. Але так співпало. Так, о, пішло, пішли назви. Лоліта Мальдівська Олексійович. Та це язика зламаєш. Так називати. Джокер? Джокер ви маєте на увазі? Кая. Кая, це щось... Це з якого фантастичного фільму? Я вже й не пам'ятаю. Болівар. А, Лоліта натяк на Олексійовича. Ага. Джанго. Ім'ям дружини. Ну, здрасте. Дружина точно не зрозуміє. Скажу, Наталі, я пішов до Наталі своєї. Вона так, що? Каратель. Панишер. Рустаме, для чого Америка війшла в Афганістан і ти казав, що відчуваєш результат? Валік Марготів. Я відчуваю результат. Теракти. Жодного теракту на території Сполучених Штатів не відбувається. Для нас це дуже дорого. Ми витратили декілька трильйонів на Афганістан і Ірак. Афганські всі уряди стали мультимільйонерами. Всі ці Карзаї, всі ці так звані, да, правителі афганські, які, ну, проамериканські, вони вкрали багато американських грошей. Ну, тим самим, на жаль, такою ціною дається наша безпека. Назвіть трак Україночка. Екзекьютор, Firebird, Світоч. Жанна Дарк. Stay Classy. Теж нормально. Так, да, трак класичний, хто не знає. Да, є сучасні, більш сучасні. От перед цим у мене був трак, якби суперсучасний. Був у мене Freightliner 19-го року моделі. Там тільки за кермо тримайся, він сам все робить. Но зараз цією роботою, яку я виконую, тут треба трошки більше мануального контролю. Тому тут такий наворочений трак, який все полуавтоматичне, він не підходить. Тут треба, якби, вже досвід оператора потрібен. Зрозуміло, да? О, так що, антилопа гну, золотий тризуб, Тарасик, крута, Керія, характерник, красень, дякую. А, це просто дякую. Вибачте, я прочитав це як назву траку. Антилопа, впертий, трайдент, фортуна. Так, да, до речі, я придбав цей... Де він там? У мене є прозорий такий емблемка, тризуб. Ну от не знаю, куди його пришпандьорити. Я взагалі думав, мабуть, треба було вбрати другий. І щоб було симетрично якось по бокам. Так що, будь ласка, після того, як закінчиться навіть ЕТР, я прошу, в кого які ідеї з назвою траку, будь ласка, пишіть в коментах і будемо щось обирати. От. Не в образу. Ім'я для трака літаючий казах, за аналогію до літаючого голландця. Ні, ну летючий голландець хоч якось було, якось так, а летючий казах, не знаю. На Бендерівщині говорять брика, класно в тебе брика, то по-старовинному. О, мені це подобається, брика. І ці... З Москові не зрозуміють. Мені це подобається. Бандерівська краївка. Ну, щоб стала краївкою, там треба не тільки томагавк та ніж, а ще порозвішувати вогнепальну всю зброю. Панцершрайк. О, це теж прикольне. Панцершрек. Це була ця, ну, перші гранатомети. Педро. Педро теж непогано. Педро. Сяду на Педро і поїду. Дон Педро, може. Давайте Дон Педро. То, ну, якраз мексиканцям буде подобатися. Сірко. Ну, окей, добре. Все, ми домовилися з вами. Да. Ви в коментах, будь ласка, пишіть, як ви хочете трак назвати. Будемо, може, його називати якось. І на цьому сьогодні мій ранішній ЕТР закінчено. Дякую за увагу.